саме слово «рак» це як смертний вирок. Але за ці роки я навчилася жити з цим, допомагати своїм колежанкам. І вважаю, що перш за все треба забути про цей діагноз. Жінка може, як то кажуть, посперечатися з ним і вижити. Вчасна профілактика – це єдиний дієвий метод боротьби з хворобою. Проте загальновідома істина рідко стимулює до дії, зізнаються медики. Цю профілактику потрібно вже спускатися, як я був на конференції, до рівня вже генетичного. Знаходити на генетичному рівні якісь здвиги. Коли ми знаходимо вже пухлину, будемо казати, да, ми радуємося, що вона там до сантиметра чи ще менше, коли на мамографії знайдемо. А коли на генетичному рівні, отут, і ми будемо думати за медикаменти, які можуть все-таки змінити, і ця пухлина не буде розвивати, от це буде, може ще щось придумати, самий великий такий шаг в прогресі профілактику раку молочної залози. Онкологія нині стала молодшою, а лікування з року в рік дорожчає. Проте хвороба не вирок. В один голос запевняють і медики, і ті, хто роками бореться з недугою. Та й методи боротьби тепер набагато якісніші, навіть на обласному рівні. А от медобладнання для виявлення недуги, принаймні, в обласному профільному закладі могло би бути кращим. Цифровий мамограф, що в Хмельницькому онкодиспансері, уже років як 4 відслужив своє. Цього року з обласного бюджету виділили 4,5 мільйона для закупівлі сучасного цифрового мамографа. Отож, зцілення від онконедуги – це самосвідомість кожного. Своєчасна профілактика та якісне лікування дарують повноцінність життя ще десятки років, запевняють медики. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.